Після снігопаду в Івано-Франківськ прийшла відлига, сніг на дахах будинків тане і перетворюється під час коливань температури на великі бурульки та льодові брили. Людей це має спонукати до обережності, стверджують комунальники, особливо перехожих поблизу багатоповерхівок чи інших будівель. Льодяні бурульки в будь-яку мить можуть обвалитися і травмувати людей. Цьому намагаються запобігти фахівці міської аварійно-рятувальної служби. Вони реагують на сигнали мешканців будинків про льодяну небезпеку і негайно її локалізовують за допомогою різних технічних засобів. Якщо бурульки на значних висотах і їх неможливо збити, то такі місця обгороджують сигнальною стрічкою. Міська аварійно-рятувальна служба за минулий тиждень мала три виїзди. Два виїзди – це була центральна частина міста, вулиця Новгородська і вулиця Гаркуші, де ми змогли ці бурульки збити, зняти. І один виїзд – це був в районі обласного військомату, багатоповерховий будинок, де ми частково лише змогли збити, тому що не було доступу до криші і не було відповідної техніки. Звертайтеся до балансу утримувачів, адже ці організації вони безпосередньо відповідають за безпеку і проживання жителів в будинках. Уже якщо вони не реагують, звертайтеся 1580, а вони будуть нас задіювати.